З 5 по 11 листопада 2018 року в рамках проєкту «Розвиток культури Сатанівській ОТГ» відбувається тиждень міні-театрів, в рамках якого буде 7 листопада відбудеться в селі Іванківці в будинку культури вистава «Наталка Полтавка», який буде грати аматорський дитячий колектив «Подоляночка». 8 листопада буде відбуватися в міському будинку культури дитячий колектив «Надзвруч» ставити вистава «Назар Стодоля». 9 листопада о 15 годині в селі Клин-Назар, також в будинку культури, дитячий аматорський колектив «Криниченька» ставиться вистави за двома зайцями, але дитяча. В неділю, 11 листопада, всі ці вистави, які протягом тижня показувалися в цих селах, Іванківцях, Клиновому та Сатанові, будуть представлені перед конкурсною комісією, де будуть проголошені їхні відповідні місця і будуть нагороджені призами.